Так, він забив, але скільки він не забив. Там, де треба було забивати. І вирішувати всі питання в матчі. Розірвали ногу Бускетсу. В коліно з шипами, очевидно, в'їхав йому суперник. Ну і там дійсно можуть бути справи серйозні. Не встиг Бускетс вийти на поле. Ще є одна заміна. Гвардіола ще одного футболіста не може випустити. Хаві, можливо. Ні, виходить Жерар Піке. Виходить Піке на останні хвилини матчу замість Бускетса, і Піке, ну що ж, Піке виганяє Абідаля, напевно, на лівий фланг.